Місце, де рівний буде спілкуватися з рівним, де всі свої і кожен може отримати допомогу від свого побратима. Саме таким буде майбутній дім ветерана, облаштування якого завершують у Житомирі. Поряд із центром вертебрології досі тривають роботи. Будівельники продовжують монтаж внутрішніх конструкцій і готують приміщення до фінальних ремонтних робіт. Вже зовсім скоро тут запрацює проект, який не має аналогів в Україні. За словами небайдужих волонтерів і учасників бойових дій на сході України, в державі поки відсутній єдиний підхід до соціальної адаптації людей, які пройшли горнило війни. І саме дім ветерана на Житомирщині може стати прототипом такої системи. Цим проєктом «Домом ветерана» ми хочемо показати державі один із інструментів такого підходу до роботи з ветеранами. Тому що на сьогоднішній день ветеранами займається більше 20 відомств в державі. Немає єдиного центру, який би забезпечував цей весь комплексний підхід до роботи з ветеранами. Дім ветерана – саме такий інструмент, де він зможе отримати, окрім юридичної якоїсь консультації, психологічної первинної допомоги, можливо, інформацію стосовно освітніх програм, де будуть працювати з його родиною і теж будуть готувати до того, що ветеран повертається з війни. Так, де, можливо, йому запропонують якусь іншу роботу чи іншу освіту. І таким чином дадуть можливість повернутися повноцінно до суспільства. І що дуже важливо, ветеран далі буде працювати з іншим ветераном. Тобто вони один одному будуть допомагати повертатись до нормального життя. Житомирщина – регіон з чи не найбільшою кількістю демобілізованих військовослужбовців в Україні. Однак дуже часто ветерани не звертаються зі своїми проблемами по допомогу. Всі, хто звідти повернувся, вони повернулися іншими людьми. Взагалі з іншою свідомістю і високим градусом там справедливості і емоційності. Але є багато прикладів саме ветеранів, саме тих, хто повернувся, які соціалізувалися, які мають там успішні кейси, так називаємо, які себе знайшли тут, які допомагають в першу чергу собі, сім'ї і тим, хто біля них, там своїм друзям і побратимам. От саме от такі історії вони повинні тут чути, бачити і ставати саме тим зразком ветерана, тою людиною, тим новим українцем, новим козаком, як це назвати, які створюють ту Україну, ради якої вони там боронили. Небайдужі розпочали збирати кошти на будівництво ще на початку року. Загалом на все потрібно було близько 2 мільйонів гривень. Збирати таку немалу суму пробували по-різному. Ми провели концерт в Верховній Раді в кінці мая місяця, і де був спікер Парубій і об'явив повністю всім депутатам Верховної Ради, що якщо хто желає, всі согласились на той момент перечислити недільну свою зарплату на будівництво дому ветерану. Звісно, ми були всі воодушевлені, ми думали, що от-от-от зараз ми гроші отримаємо і швидко все зробимо, так як ми планували до 14 октября. К сожалению, так не произошло. К сожалению, перечислила только 8 депутатов деньги, и поэтому нам пришлось искать, ходить с протянутой рукой. Спасибо застройщику ЖК «Княжи» Николай Коляда, бизнесмен, который вложил более 400 тысяч гривен, видя такую ситуацию, и спасибо Сухомлину, мэру города Житомира, потому что они нам выделили буквально вот на днях 170 тысяч гривен. Игорь Гундич тоже выделил определенные средства, на полностью проплатили мебель на дом ветеранов, стройматериалами обеспечивали. Вадим Лиский, картонный комбинат. Ну, то есть просим, ходим с протянутой рукой, просим, помогите, дайте, потому что, ну, то есть это проект, который надо закончить. Раз мы его начали, мы пообещали, и ветераны его ждут. Завершити усі роботи і відкрити Дім ветерана планують ще до кінця 2018 року.